Доброго дня, шановні жителі та гості нашого міста. Сьогодні ми вже вкотре традиційно зібрались тут, на наші музичні вечори на Михайлівській. І сьогодні свою творчість вам будуть дарувати солісти та творчі колективи комунального закладу Палацу культури Житомирської міської ради. Отож, зустрічайте! Для вас співають лауреати та дипломанти міжнародних конкурсів дует «Забава».
час білим дахом чисту голубі. Чому це нас роз'єднала тиха далечінь? Скажи, чому на моїх устах є тінь журби? Луну одну залишив для мене.
Дякуємо вам. А зараз для вас співає чарівна, красуня, наша талановита, майбутня зірка української естради Анастасія Конопатська. Зустрічайте! На тій стороні екрану, на тій стороні екрану.
притягнися в руку тебе в тому місці. Ти думаєш краще, лучше і не мати. Сонця жар, коли я бачу твої очі, я мов літаю серед хмар. Любов твоя – це ніжні руки, це серце стукіт, близькі цілі. І я благаю вищі сили, щоб рятувала від злини. Для вас співає соліст міського палацу культури Сергій Мисько. Тебе немає, все навкруги, барви втрачає блідне все. Без тепла твій день не зігріє. Коли нема сміху твого, світ замирає. Без нього небо стає чорно-білим, а вітер безкрилий. Серед тисяч і тисяч сліпих облич із безодніх чужих думок, я благаю, зроби лиш крок. Ти моя, чує
будь поруч ти, не залишай мені. Ти моя, чуєш тільки ти моя, завжди будь поруч ти, не залишай мені. Я пригорну тебе до серця, чуєш воно, не стрімно б'ється, обійми мене так ніжно, як вінеш лиш ти. Знаєш, як криву, не надії я розтоплю, тепло в надії оживе, і будем разом, ми разом, ми назавжди. Yeah.
співає чарівна та неперевершена солістка міського палацу культури Вікторія Мангуш. Зустрічаємо. Вечір, Житомир! Я дуже рада сьогодні в цей прекрасний, теплий, ще літній вечір бути разом з вами і святкувати першу п'ятницю на цьому тижні. Якщо чесно, я всіх вітаю з наступаючим святом 30-ї річниці незалежності нашої країни. Я бажаю всім гарних свят, гарного відпочинку. У нас там їх буде зараз багато-багато, майже на всю руку свят. Тому веселих всім свят, класного відпочинку і починайте святкувати просто зараз з нами сьогодні. І наступна пісня, я трошечки розкажу вам про себе, а всі інші пісні будемо співати разом. Домовилися? Автобіографічна пісня. Слова Юрія Градовського. Я до тебе прийду через гори.
Я
бачимо, танцюємо всі. Зоря твітне.
Олівську на наші концерти. Завжди ваші дует, забава. Людмила Кругляк та Майя Шлапак. Загадуйте бажання. Дякуємо вам. Обов'язково всі здійсняться і збудуться. Сьогодні свою творчість вам дарували солісти та творчі колективи комунального закладу «Палац культури» Житомирської міської ради. Сподіваюсь, що кожен з вас сьогодні надихнувся нашими чудовими композиціями та насолодився нашими найкращими вокалістами. До нових зустрічей!